Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні о 10-й годині представники Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» та працівники відділу сім'ї та молоді обласної державної адміністрації передали обласній дитячій лікарні імпедансний аудіометр для діагностики слуху. Це обладнання вартує 315 тисяч гривень, закупили його за кошти, які 600 волонтерів зібрали під час акції «Серце до серця». Вона відбулася з 2 до 22 квітня минулого року, повідомив координатор акції Арсен Ляхоцький. Приблизно по 600 волонтерів з учнів шкіл, студентів, членів громадської організації ми долучаємо до цієї акції. І кожен волонтер має скриньку, має бейджик відповідний, має певну документацію, яка дозволяє йому збирати кошти. І ми проводимо її там на підприємствах, основах організації. І один день в рік, це фінал акції, ми виходимо на центральній площі міст, і на вулиці, і збираємо серед громадян. Цього року ми зібрали 315 тисяч гривень на це обладнання. Щороку ми... На щастя, вдається нам збільшувати кількість волонтерів, збільшувати кількість зібраних коштів, дякуючи нашій владі, яка перерахував губернатор свою зарплату, одну голова обласної ради, голова обласної адміністрації, перерахували свою одноденну зарплату на це. Зазначу, акцію «Серце до серця» представники Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» та працівники відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації проводять 13-й рік поспіль. За цей час вони зібрали понад 1 760 000 гривень і закупили обладнання для перинатального центру, обласної дитячої лікарні та індивідуально для хворих дітей, каже Арсен Ляхоцький. Суд у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову у парку Національного відродження перенесли на 23 січня. Представник комунального підприємства «Тернопільбудінвестзамовник», який мав надати необхідні для проведення експертизи документи, проект землеустрою щодо виділення земельної ділянки, сьогодні на чергове засідання до Тернопільського окружного адміністративного суду не з'явився. Рішення про перенесення судового засідання прийняв головуючий суддя Андрій Баранюк. Суд відкладає розгляд справи з метою витребування оригіналу землеустрою в управлінні геокадастру. З цією метою суд відкладає розгляд на тиждень часу. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проєктом, площа забудови 758,23 метри квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, каже один з організаторів акції Олег Синовець. А 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу із 10 тернополян, яка займається організацією акцій протесту. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Національного відродження в Тернополі. 29 листопада відбулося перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Суд у справі Ростислава Небельського проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті відбудеться 31 січня о 14 годині. Таке рішення суддя Надія Дерех прийняла сьогодні на підготовчому засіданні в Тернопільському окружному адміністративному суді. Представники третьої особи сторони відповідача управління транспорту та зв'язку Тернопільської міськради на суд не з'явилися. Через канцелярію суду подали клопотання проводити засідання без них, каже суддя Надія Дерех. Третя особа до самостійних навчого предмета спору на стороні відповідача управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради судове засідання не прибула. Через канцелярію суду надійшла заява слідуючого змісту. Прошу розгляд справи за номером 500/233/18 за позовом Небельського до виконавчого комітету Тернопільської міської ради проводити без нашої участі. Про прийняте вами рішення по даній своїй справі прошу повідомити письмово.
Яка думка сторони позивача щодо провадження справи за відсутності даної третьої особи у зв'язку з такою? Зазвичай вважає за доцільне, оскільки дана особа досі не проявила інтересу відвідувати ці судові засідання. Що за доцільне? За доцільне слухати справу за їхню відсутність. Розуміло. Представник відповідача у вас. Не заперечуєте. Не заперечуєте. Суд вважає за необхідне провести підготовче судове засідання за відсутності третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору, управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради. Сьогодні було підготовче засідання, ми сьогодні заслуховували сторону відповідача, яка подавала додаткові документи для оправдання своєї позиції по тарифах. Що ж було? Це судове засідання по встановленню незаконності тарифів. Я є позивачем і вважаю, що тарифи, які на даний час існують в місті Тернополі, є незаконними. Міська рада виконавчий комітет міської ради декілька разів змінював, вносив зміни до рішення. Відповідним чином вже на даний час є три рішення виконавчого комітету, які певним чином одне одного скасовують, потім відновлюють, потім вносять зміни. Я вважаю, що всі ці три рішення є незаконними і тарифи повинні бути відновлені в тій редакції, які діяли до 30 жовтня 2018 року. Зазначу, 30 жовтня 2018 року виконком Тернопільської міської ради прийняв рішення підняти тарифи в громадському транспорті Тернополя. Згідно з цим рішенням, вартість проїзду у тролейбусах з 1 листопада становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянина, 7 гривень – пасажири з електронним квитком і 9 гривень – готівкою. 3 листопада люди вийшли на протест проти підняття цін на проїзд. 4 листопада відбувся ще один протест. Після цього міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив, що виконком скасував це рішення. 20 грудня тарифи знову підняли до нинішньої вартості 7 гривень у маршрутках і 6 гривень у тролейбусах при розрахунку готівкою, при оплаті карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше. Сьогодні о 15:30 у Рупольдингу в Німеччині на Кубку світу з біатлону змагатимуться чоловіки в естафеті на дистанції 7,5 кілометрів. Серед них спортсмен з Тернопільщини Дмитро Підручний. Трансляцію змагань можна буде переглянути на UA-біатлон. Зазначу, п'ятий етап Кубку світу з біатлону стартував учора. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів з Тернопільщини. Це Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Вчора у гонці спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків Дмитро Підручний фінішував 24-м. У стійці відстрілявся з одним промахом і у стрільбі лежачи без промахів. Програв він лідеру гонки норвежцю Йоханесу Дінгнесу Бьо на 1:03. І також учора на Кубку світу виступали жінки у гонці спринт. Серед жінок на дистанції 7,5 кілометрів були тернополянка Анастасія Меркушина, яка фінішувала 67-ю із 2 промахами, програвши лідеру гонки з Росії Анастасії Кузьміній на 2:31. А Олена Підгрушна фінішувала 97-ю із 3 промахами, програючи на 3 хвилини. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск дивіться о 17-й годині, а також наші новини можете переглядати на сторінці у Facebook UA Тернопіль. О 17-й годині з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чечко, а я прощаюся з вами до завтра.